проект «Незалежний аудит м'яса та м'ясопродуктів» стартував у жовтні. Організатори запросили до участі у ньому усіх вітчизняних виробників галузі. Втім, відгукнулись на даний момент лише п'ятеро з них. Експерти кажуть, згода підприємства на участь у проєкті багато про що свідчить. Ми вважаємо, що ті підприємства, які згодились і прийняти участь в нашому проєкті, це ті підприємства, які дійсно відповідають за своє качество. І наоборот, тобто ті підприємства, які нас не пригласили, тому що це безплатна совершенно акція для них і добровольна. Тобто ми вважаємо, що в цих підприємствах, мабуть, є якісь проблеми, і вони не хочуть, щоб ці проблеми знали їх потребителі. Проєкт, кажуть, унікальний, адже раніше перевіряли лише кінцевий продукт з полиць магазинів. Унікальність от цього проєкту состоїть в тому, що вперше независимий аудит проходить саме на підприємствах. Да? Нас запевнили, для підприємств перевірки проводяться у цілком робочому режимі. І до них спеціально ніхто не готується, як це зазвичай буває у нашій країні. Ми ж не говоримо, де конкретно, в якій точці ми будемо відбирати проби, правильно? Поэтому, ну, подготовиться к этому невозможно. Поэтому картина будет объективна. Сьогодні оглянули повний технологічний ланцюг виробництва на місцевому м'ясокомбінаті «Ювілейний». Перевірка підприємства включала у себе цілий комплекс проб на наявність патогенних мікробів. Будемо відбирати змиви з холодильних камер, рефрижераторів на патогенну мікрофлору і дріжджі та пліснєві гриби. Також будемо відбирати змиви з рук персоналу, наприклад, з рук, з фартухів на такий показник, як бактерії групи кишкової палички. Долучилися до проєкту і представники державних відомств – Міністерства охорони здоров'я, Державної ветеринарної фітосанітарної служби, Інституту харчування МОЗ, Інституту гігієни і токсикології, Українського науково-дослідницького інституту «Ресурс». Практично всі контролюючі органи приймають участь в нашому проєкті як партнери і як наглядова рада, яка гарантує об'єктивність процесса, которые гарантируют то, что наши результаты они будут, собственно говоря, правдивыми и объективными. Організатори наголошують, участь у проєкті безкоштовна. Головна умова для виробників – відкрити двері підприємств для експертних перевірок. А отже, що можна їсти, а що ні, як то кажуть, покаже розтин. Експерти ж обіцяють, результати перевірок оприлюднять уже в середині грудня. Дар'я Коляда, Андрій Лисенко. Новини 9 каналу.